яка мета цього форуму? Ми хотіли такої неформальної зустрічі працівників Малої академії наук, ключових напрямків, із випускниками і членами Малої академії наук. Такої неформальної зустрічі для того, щоб ми могли поговорити, ну, весь спектр проблем. Я б хотів, щоб наша сьогодні от дискусія, вона викристалізувалась у розуміння того, як нам сьогодні, в умовах сьогоднішніх, які ми, в яких ми живемо, налагодити найбільш ефективну роботу от Асоціації випускників Малої академії наук. Життя в Малій академії наук для людини – це тривалий час, це випробування, це різні спільноти, це зміна спільнот, це різні випробування на різних рівнях, це різні можливості. А потім, коли ви виходите з шкільного віку, йдете в університет, це активне, таке наповнене і цікаве життя обривається, і ви вливаєтесь в нову спільноту, а той період ніби залишаєте десь позаду. І це мені трохи сумно було від цього, тому що я розумію, що це такий етап життя, який не повинен завершуватися. Бо це про творчість, бо це про взаємодію, бо це про дружбу, бо це про взаємну підтримку в різних ідеях і ініціативах. І я хотів, щоб Мала академія наук мала потужне аламні і мала багато подій після. Багато років тому, десь скільки вже, 15 років тому, я був учасником ману, як ви. Тоді я ще не розумів, що буде відбуватись наступні 15 років, але тоді було відчуття великої сили друзів. І наступні 10-15 років всі ті, з ким я разом був на конкурсі захисті, на олімпіадах також, всі ці друзі були частиною мого шляху. Так чи інакше. Багато з них вже є по всьому світу, працюють, потім навчались, зараз працюють, хтось продовжує бути в Україні. І кожен раз на кожному етапі шляху я знаходив дуже теплі відносини з цими людьми, незалежно від того, який час нас розділяв з останньою розмовою.